Як заповнити бюлетень з виборів місцевих рад територіальних громад з кількістю 10 тисяч виборців і більше? Просто. Уважно прочитайте виборчий бюлетень та роз'яснення щодо порядку його заповнення. Оберіть місцеву організацію партії, за яку ви хочете проголосувати. Зробіть позначку «плюс» або «іншу» у порожньому квадраті навпроти назви цієї організації. Впишіть порядковий номер кандидата у депутати, якого підтримуєте, у квадраті з нанесеним трафаретом. Ви можете голосувати лише за одну місцеву організацію партії одного кандидата в депутати. Проголосуйте відповідально 25 жовтня на місцевих виборах. Просто!